Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. От сьогодні виливаю з цементу просто такі форми на силіконові приманки. От вже цю поставив, як должно бути. А тут ще виходять повітря. І ще думаю зробити от таких форм. І ставлю от такі просто коробочки. Не знаю, що вони. Сільотки чи з чого. І ставлю таку сіточку, бо деякі форми я попередньо робив, то вони цементні трошки покололися. І ще надумав зробити отакого мотиля. Зробив такі модельки мотиля, потім ще хвостики туди подобавляю. І буде штучний мотильок силіконовий. Так, з простого матеріалу по-простому роблю форми для приманок. Всім добра, всього найкращого, слава Богу.